Оставляйте на 1 час. Помнишь, сыра сосна. Глянь. Коптить, правда, но горить капец.
уже. Толку сопляться. На, вот, низ. За раздюхом. Кава. Надо 5, 3, 4, 5. О, пришла пинка, значит, вон. Зива, дай мне хуй. Сидушки. Ты у всех дыхать. Перець багато штук для собаки. Отак, зварили кави. Зараз поп'ємо кавоньки. Зігріємось. Трішки і потім вже будемо смажити шашлик. Гарного всім дня. Всіх наших глядачів ми запрошуємо до нас у гості. Всіх, хто з України і не з України, запрошуємо в гості в Україну. Хлопчики, які зараз нас захищають в окопах. Ми вас всі чекаємо. І хай це малесеньке відео дасть вам таку дольку тепла. Будьте здорові. І велика дяка.
десь задикає піде. Схованка на чорний день, правильно? А еще тут не хватаешь. Правильно, 50 грамм. Я тебе дал 3 куска мяса. Кусяру хлеба, який ты он заныкал под той веткой. Где вы копаешь?